але ми всі це зрозуміємо. І для нашої спільної справи я просто зараз від цього утриматися. Щоб сюди вийшли люди, які говорять різними мовами, з різною ідеологією, але які відстоюють право на те, що люди мають виходити. Я виходив два дні тому в ефір телеканалу АТВ. Це найбільш українофобний канал Одеси. Це канал Ігоря Мартова. Але я вийшов туди і російською мовою людям пояснив, чому ви вийшли на Майдан. Тому що нам ми маємо доступитись до всіх. Не тільки до тих, хто вже з нами, не тільки до тих, хто вже розуміє. Тому прохання, ніяких радикальних дій, ніяких націоналістичних вигуків. Оголошено, так? Слава Україні! Шановні друзі, тут до нас приходять дуже різні люди. Якщо б прорвалася якась група провокаторів, яка просто хотіла захопити мікрофон. Тому, будь ласка, підходьте сюди, не з віршами, не з промовами, а з конкретними пропозиціями. Перше. Друге. Забудьте вже про, як ви кажете, танці. Танці минули. Ми тут будемо збиратися і організовуватися якісь структури, які будуть далі відстоювати наші спільні інтереси задля нашого майбутнього. Але ми будемо цілу ніч, щоб потім не було претензій ніяких. І цілий день. І скільки треба буде. Далі. Я можу будь-кого критикувати, за скільки хочете. І мене можуть критикувати. Що це буде розвиватися постійно, до нічого не піде. Прошу приходити з конкретними практичними пропозиціями, конструктивними. Без абсурдних речей, хто більший, хто менший, хто краще зробив і так далі. Ми тут просто відстоюємо ініціативу, яка передбачає захист всіх, хто пострадав сьогодні вночі на Майдані. Я вибачте, вчора закрив під час тих всіх подій. Друге, створити інфоцентр всіх людей, спробувати скеровувати в одну силу. Далі, організовувати далі збір харчів для тих, хто поїхали, щоб вони могли харчуватися. У нас дуже практичні цілі. Нас не цікавлять промови, нас не цікавить світова стратегія. Все, будь ласка, сюди без промов, без віршів і без музики. Дякую. Слава нації! Слава нації! Слава нації! Друзі, ще раз прошу, будь ласка, без націоналістичних вигуків. А я думаю, що є річ, яка об'єднає всіх нас, і там, як дуже гарно вийшло всередині. Ще не в мене.